В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У рамках підготовки до весняного призову на строкову службу у Миколаївському обласному збірному пункті відбулися військові збори. Сьогодні у столиці України розпочнеться перший матч серії плей-офф баскетбольної суперліги. «Київбаскет» прийматиме МБК Миколаїв. У Миколаївському обласному збірному пункті відбулись інструкторсько-методичні збори. Захід відбувся у рамках підготовки до весняного призову на строкову службу. Серед присутніх – військові комісари, представники медичних комісій та відповідальні за комплектування особового складу. Всього 85 учасників. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 352 від 2004 року зі змінами, ми повинні перед початком кожного призову на строкову військову службу провести інструкторсько-методичні збори з представниками військових комісаріатів, членами призовних комісій, медичними працівниками для узагальнення досвіду, обміну думками та вироблення єдиного погляду на призовну кампанію. Учасники заходу приїхали з Одещини, Херсонщини, Кіровоградщини та інших областей. Мета одна – обмін досвідом та оптимізація роботи військових комісаріатів під час призовів. Призовники приходять з личними ділами. Призовники приходять з особистими справами після обстеження всіма лікарями. Мій обов'язок – оглянути самого призовника на наявність татуювань, на наявність порізів або слідів від наркотичних ін'єкцій. Потім я переглядаю висновки лікарів, ще раз запитую, чи є в призовника скарги, і ставлю годен. Поки в приміщеннях військових комісаріатів призовники відсутні. Набір на строкову службу почнеться у квітні. На прикладі обласного розподільчого пункту присутнім показали оптимальні шляхи роботи з потенційними військовослужбовцями. По-перше, військові комісаріати на прикладі кращих військових комісаріатів бачать, як практично проводити призовну комісію, як практично проводити оповіщення призовників. Військові комісари діляться своїм досвідом, кожен відповідно до специфіки кожного району. Щороку два рази на рік це проходить і, в принципі, дуже пізнавальні, скажімо так, ці заняття для обміну досвідом. Після наочних прикладів проходження медичної комісії присутніх відвезли до Вітовського військового комісаріату, де продовжили тренінг. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку з проведенням заходів з нагоди 75-ї річниці визволення міста Миколаєва від нацистських окупантів, 28 березня з 7:00 до 10:00 буде перекрито рух транспорту по вулиці Адміральській від Московської до Лягіна. О 8:30 на Адміральській відбудеться церемонія покладання квітів до меморіального комплексу на честь 68 героїв-десантників загону Костянтина Ольшанського. О 10:00 розпочнуть роботу тематичні локації по вулиці Соборній. Усі охочі зможуть долучитися до інтерактивного уроку миру, завітати на концертний майданчик, бібліотечну та музейну локації, а також переглянути фільми про звільнення Миколаєва. Тематичні локації працюватимуть до 14:00. Квілінг та пластилінографія поруч із вишивкою та живописом. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилась виставка робіт митців з Миколаївщини «Диптих арт». Тема експозиції – традиції і сучасність. Це бісером вишита, листочки, круглі листочки – то є сонце, то дуже великий оберіг. У сорочці з власною вишивкою прийшла учасниця виставки Тетяна Заблоцька. Жінка приїхала з Вітовського району, презентує вишивку. Більше вишивала тільки хрестиком в дитинстві, а вже як пішла в школу працювати, то вже стала, щоб сама вчилася і навчати дітей іншими техніками, і стала розпочинати. Зараз дуже люблю, і внучата мої дуже працюють, на пластиковий канви вишиваємо. Це сумочки, шкатулочки. Виставка робіт майстрів-аматорів «Диптих арт» у Миколаєві відбувається вдруге. Цьогорічна експозиція складається з 400 робіт. У художньому проєкті взяли участь 50 майстрів з різних районів Миколаївщини.
другий рік вже стартує акція від громади до громади. І громади, які приєдналися сьогодні, а їх сьогодні дуже багато, ми знайшли ці ізюминки, ці майстри, які сиділи в глибинці сел і навіть не мали і мрії про те, що вони можуть потрапити на таку унікальну виставку. І саме сьогодні ми і представили на розгляд ці традиції, які є у нас на селі, є в нашій Миколаївщині, і як сьогодні ми традиції поєднали з сучасністю. Експозицію розділили на дві частини – сучасну та традиційну. Традиції вибрали експозиція в себе. Традиційні види мистецтва, такі як валяння, ткацтво, вишивка, декоративний розпис. А сучасність запропонувала досить цікаві також сучасні види мистецтва, такі як квілінг, ошибана, фелтінг і пірографія, пластилінографія, майстер-класи, які сьогодні працюють, вони також представляють або традиційну, або сучасну частину виставки. Сучасну техніку пластилінографії на виставці представляє 16-річна Валентина Ломаченко. Я цими картинами хотіла показати свій внутрішній світ, свій світогляд, своє світосприйняття. Цими картинами я хотіла показати різносторонність своєї особистості. Це і якийсь вітряний настрій, там, веселий, ну, якісь метелики, квіти, ну, щось таке різностороннє. Мені подобаються всі картини, кожна по-своєму особлива, якась, як своя дитина. Під час майстер-класу картину із пластиліну спробувала зробити Лоліта Корхова. Мені дуже подобається, тому що тут так багато всього різного, і мені також хочеться навчитися це все робити. Мені здається, що тут можна просто свою фантазію включати і робити просто, як тобі захочеться. Виставка художніх робіт «Диптих арт» триватиме до 2 квітня. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 26 березня, стартує перший раунд плей-офф регулярного чемпіонату баскетбольної суперліги «Парі-матч». У столичному палаці спорту «Київбаскет» прийматиме МБК «Миколаїв». У регулярному чемпіонаті суперники обмінялися домашніми перемогами. Причому 2 останніх матчі, які пройшли в першій половині березня, виграли саме «Корабели». Команди завершили регулярний чемпіонат по сусідству. Кияни з 15 перемогами у 28 матчах стали четвертими, а Миколаїв, вигравши 13 матчів, посів 5 місце. У першому раунді плей-офф команди гратимуть до 2 перемог. Гра розпочнеться о 19:00. Про результат та подробиці матчу дізнавайтесь у наших наступних ефірах. На цьому у мене все. Більше новин дізнаєтесь у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі у ефірах.